Підлазу, на ношу підлазу. За декілька метрів від литовського волонтера прилетів Іскандер. Річарда згадує перші хвилини після вибуху у Покровську, що на Донеччині, 24 червня. Друг, ми довідки. Закрой, видіть, давай. Жильнунай, то я дикток не скажу. Спершу відчув одну ногу. Ага, пальці ворушаться. Іншу ногу теж пальцями ворушити можу. Трохи поранений. Так думав, доки до лікарні не доїхав. Коли вже отямився, після операції побачив, що немає ноги. То був шок. Цей день литовський волонтер називає другим днем народженням. Тоді чоловік мав повертатися додому. Однак все пішло не за планом. Через тяжке поранення його терміново забрали до лікарні. Один з уламків ракети прилетів прямо йому в ногу. Медикам довелося її ампутувати. Річарда спробув у реанімації 10 днів. Коли окупанти вгатили по місту, російське залізяче летіло з усіх боків, згадує друг Річардеса. Я в очах побачив вогонь, тільки потім відчув удар, вибухову хвилю. Все зверху сипалося на нас. Ми почали перегукуватися, чи всі живі, чи все добре. І почули, що Річарда кричить: «Нога, нога!» Інші литовці зазнали контузій. Через удар по Покровську загинуло 5 людей, понад 40 були поранені. Тоді разом з іншими іноземними волонтерами Річарда привіз для українських бійців допомогу. Сюди хід, Старлінг та дрони. Нині чоловік у себе на батьківщині переніс 5 складних операцій. Тепер відновлюється. Багато крові втратив. Було зараження крові. Все відбувалося дуже складно. Дякувати Богові, що це все припинилося. У Покровську був житловий район. Навколо не було жодних військових об'єктів. Це були звичайні будинки та мирні жителі. За весь час Великої війни Річарда та інші литовські волонтери везли допомогу у найгарячіші точки фронту. Серед них Авдіївка, Краматорськ та Ізюм. Гроші на необхідне збирають разом із литовським народом. Мета цього удару з російського боку, щоб нас злякати, щоб литовці та інші країни не підтримували Україну, але нас не злякали. Росіяни – це зло. Попереду у Річардеса ще одна складна операція. Після повної реабілітації литовський волонтер знову приїде до України, вже на протезі, і продовжить допомагати українцям. Віталій Залевський, 5 канал. У серпні світло можуть не обмежувати навіть за умови високих температур. Цього не виключають у Міністерстві енергетики, повідомила заступниця глави відомства Світлана Гринчук в етері єдиного марафону. Пояснила, це пов'язано із завчасним завершенням ремонту атомних блоків. Водночас графіки відключень можуть повернути у жовтні, коли через похолодання українці почнуть вмикати обігрівачі. Ситуація стабілізувалася значно, завершуються планові ремонти на атомних блоках, дякуючи нашим енергетикам, набагато раніше терміну, але в той же час дотримання всіх безпекових правил і процедур, і безпекових норм. Плануємо додати в енергосистему також ще додаткових потужностей. Навіть якщо повернеться спека, сподіваємося, що таких значних графіків відключень, які ми відчували в липні місяці, в нас не буде. Рік після катастрофи, а компенсації лише почали отримувати. У Снігурівській громаді на Миколаївщині через підрив Каховської ГЕС росіянами підтопило 300 будинків. Терористичний акт стався торік, у червні. Держава врешті почала виділяти кошти власникам осель. Гроші поки отримала лише половина потерпілих. Головна проблема – це паперова тяганина. Олександр Матюшенко продовжить. Ці кадри зі Снігурівської громади на Миколаївщині зафільмували торік. У червні 2023 року Росія здійснила теракт на Каховський ГЕС. Він мав катастрофічні наслідки для 13 сіл регіону. Від підйому води в Інгульці підтопило понад 300 будинків. Хвиля від підриву з Дніпра в той самий день, в принципі, 6 числа, і почала прибувати вода. Рівень води сягнув більше 6 метрів. 6 будинків було повністю зруйнованих, решта будинків зазнали різного характеру руйнувань. Лихо зачепило і будинок Сергія Питлика з Павломар'янівки. Ще у перші години катастрофи чоловік зрозумів – велика вода не омине їхнє село. Город, сарай, гараж і будинок – затопило все по дахи. Всередині і
Снаружи, звичайно, наслідки були такі, ну, не дуже гарні, плачевні. Все це посунулося, глина, солома, це воно все впало. Голі стіни, буквально голі стіни, поли це все попіднімалося. Коли вода відступила, пан Сергій із дружиною взялися за відновлення будинку. Їм допомагали родичі та знайомі. Водночас у громаді почала працювати комісія, яка оцінювала збитки. Спочатку це були візуальні обстеження для того, щоб ми взагалі розуміли, а яка ситуація зараз з житлом, які масштаби підтоплень тощо. Але потім була відпрацьована постанова, порядок здійснення обстежень прописаний. Отримати компенсацію зуміли ті мешканці громади, які мали правильно оформлені документи на житло і втрачене майно, запевнила місцева влада. Серед них і родина Питликів. Місяця два назад зайшли кошти. От, і ну, до цього часу ми майже вже більшу частину ми ремонту зробили. На ці гроші, що ми отримали, ми почали ремонт наружні такі роботи. От пінопласт, клейцемент, армасетка, вікна, двері. Це все воно візуально видно, все це ви бачите. От таке утеплення будинку. В принципі, практично те, що ми очікували від держави, ми отримали. Ми дякуємо всім тим людям, які залучені були до цього процесу. Це був такий довгоочікуваний процес. На жаль, ми ще з цього стану не вийшли. Це бумажна, ця волокіта. Але ми розуміємо, що в країні зараз така ситуація. Ми до цього відносимося з розумінням. Ну, слава Богу, на цей час ми отримали. Загалом у Снігурівській громаді виділили гроші на відновлення 145 будинків. Ще 6 помешкань визнали повністю зруйнованими. Їхні власники отримали житлові сертифікати. В цілому сім'ї, які постраждали від підтоплення, отримали компенсацію від держави на більше ніж 30 мільйонів гривень. Деякі родини з цієї громади вже встигли відбудувати оселі самотужки. Підрив росіянами дамби Каховської ГЕС був настільки потужним стихійним лихом, що його наслідки і досі долають. Олександр Матюшенко, Владислав Невідомський, Миколаївська область, 5 канал. Від їхньої підготовки залежать людські життя. В Одесі провели тренування водолазів. Показали також спеціальний мобільний комплекс «Барокамеру», яка є невід'ємною складовою вишколів. На тренуванні надзвичайників була Аліна Оганезова. Робимо контрольну перевірку нашого спорядження. Для цього надуваємо компенсатор і зараз працює спускний клапан. Тим Іщенко працює водолазом понад рік. За цей час виконав понад десяток рятувальних операцій. Каже, викликів у його професії чимало. Головно – через війну. У нас є страх, це він завжди буде присутствувати. Ну, ти нічого з цим не поробиш, ти так і працюєш з цим. Ти просто знаєш, що це твоя праця, тобі треба працювати. А там буває в таких условіях, ми працюємо, де видимість нульова, і ти нічого не бачиш, і шукаєш на ось. Щоб, ну, на дотики, руки, ножниці, отак от, на руками, ногами, отак ми працюємо, шукаємо там потопельники. Ключовим у роботі водолазів є постійні тренування, запевняють фахівці. Від фізичної та психологічної підготовки часто залежить не одне людське життя. Нарабатуємо часи, ниряємо, погружаємося. Чим довше тебе під водою, ну, типу, навиків, тим більше ти спеціаліст гарний. Якщо ти буде який інтервал, типу, не будеш ти погрузатися, ну, типу, водолаз не буде погружатись, то йому потім буде складніше. Ну, у нього не будуть розроблені легкі, страху та привички. Саме так проходять тренування одеських водолазів. Робота під водою є надзвичайно складною та відповідальною, тож відточувати свою майстерність рятувальники мають постійно. Віднедавна одеські водолази також готуються до глибоких занурень за допомогою барокамери. Комплекс виготовили на Сумщині. Наприкінці липня його привезли до Одеси. У нас є вихід до моря і є глибини, які от потрібні для того, щоб поглиблено використовувати цей загальний водолазний комплекс. Барокамера у нас призначена для того, щоб перевіряти барофункцію водолазів. Також можна було проводити тренувальні водолазні спуски і проводити лікувальну рекомпресію.
Втретє тренується у Баракамарі Микита Нєгор. Хлопець доєднався до рядів надзвичайників на початку цього року. Запевняє, техніка допомагає не тільки фізично, а й морально готуватись до занурень. Воно дає тобі натренованість, щоб ти міг погружатися на великі глибини, наприклад, як на 20 метрів, так і на 40. Відчуття дуже класне. Після неї відчуваєш якесь полегшення на свій організм і так далі. Опановують рятувальники і нову кваліфікацію саперів. Все через війну. Загалом, щоб стати до лав водолазів, необхідно пройти медогляд, тестування у барокамері та спеціалізоване 3-місячне навчання. Аліна Оганезова, Сергій Іщенко, Одеса, 5-й канал.